«1942 рік. Чистокровного етнічного німця Рудольфа Фредериковича Вайгля викликали до німецького губернатора Львова, щоб передати пропозицію Гіммлера. А саме переїхати до Німеччини, створити в Берліні власний інститут, очолити кафедру в університеті та отримати по війні Нобелівську премію. Німецькі війська стояли під Москвою. Відмовлятися від такої блискучої пропозиції не було сенсу. До того ж, Вайглю вже було 59 років. У такому віці не сперечаються з Гіммлером. Та навіть якби німецькі війська не стояли під Москвою, навіть якби Вайгль був ще зовсім молодою людиною, навіть якби пропозиція не була такою блискучою, хіба можна в умовах фашистської окупації відмовитися виконувати прохання окупантів? 2 роки тому Вайгль так само відмовив першому секретарю щойно створеного Львівського обкому комуністичної партії. Але навіщо Вайгль був так потрібен спочатку радянській, а потім і німецькій владі? Щоб відповісти на це питання, треба повернутися в 1918 рік. Тільки-но почали стихати гармати Першої світової війни. Зруйновану Європу, де царювали голод і антисанітарія, затопили пандемії численних хвороб. І, треба сказати, зменшували кількість її населення не менш ефективно, ніж бойові дії. Особливого розмаху набули іспанка, холера, паразитарні інфекції, такі як поворотний і висипний тиф. В умовах Першої світової війни найбільш епідемічно небезпечним виявився висипний тиф. Цей тиф передається платяною вошею. Поки одяг регулярно перуть і прасують, платяні воші не заводяться. Але війна з її неможливістю дотримуватись правил особистої гігієни все змінила. Почалася пандемія висипного тифу. Ця хвороба відома людству ще з давніх часів, але головний свій удар вона завдала вже у 20-му сторіччі. Всі великі держави намагалися розробити вакцину. Але в 1918 році жодного ефективного способу попередження висипного тифу не існувало. Що зробив Вайгль? У своєму рідному Львівському університеті Вайгль придумав метод вирощування збудника висипного тифу, відкрито за 2 роки до того. Вирощування проводилося прямо в організмі платяної воші. Метод Вайгля полягав у тому, щоб годувати здорових платяних вошей впродовж 12 днів, потім заражати тих вошей мікробами тифу та ростити вже заражених вошей ще 5 днів. Після цього воші перемилювали на пасту, збудника послабляли фенолом і цю суміш переробляли у вакцину. Чим ці 17 днів годувати платяну вошу? Теоретично можна було б годувати вошей кров'ю морських свинок. Воші виживуть, а от мікроби людського варіанту тифу – ні. Для людського тифу потрібна саме людська кров. Причому не консервована, а тепла, жива. Вайгль розмістив воші у спеціальні коробочки – пастки-розплідники. Одна сторона цих пасток була покрита мембраною, що не дозволяла вошам виповзати назовні. Якщо пастку притулити мембраною до тіла людини, воша зможе через ту мембрану кусати людину і пити її кров. Щоб годувати вошей, Вайгль винаймав донорів-добровольців. Пастки-розплідники прив'язували до стегна або на вигін руки. Ну а далі доброволець сидів із розплідником півгодини, і в той час воша пила його кров. Не зовсім елегантно, зовсім не для різдвяних поштових карток, але в такий спосіб проблему годування вошей було розв'язано. Проте ми годуємо вошей не заради того, щоб її годувати. Всередині комахи має розмножуватися збудник тифу. Для цього воша мусить якось заразитися тим збудником. Але як? Зазвичай воша заражається, коли кусає хвору людину. Невже для того, щоб виробляти вакцину, потрібно, щоб в місті постійно були хворі на тиф люди? Може, ще й самому розносити заразу по домівках? Вайгль знайшов вихід. Вошей заражали тифом під мікроскопом. Під 30-кратним збільшенням ставили комахам клізму. Буквально так. Інструменти для цього були створені Вайглем власноруч. Якщо підкувати блоху вважається казковим подвигом, тоді як розцінювати вміння поставити клізму воші? І тут виникла наступна проблема. Вошу ми заразили, але тепер її уже заразно треба ще 5 днів годувати. На небезпеку наражається той самий годувальник. Доброволець, який дозволяє вошам себе кусати. Коли вакцина вже є, можна добровольця щепити, і він не захворіє.
А як бути із першою партією вакцини? Що робити на самому початку? Коли вакцинувати добровольців чи немає чим? Заразних вошей годував сам Вайгль. Звичайно, а як же інакше? У результаті він підхопив висипний тиф, перебіг хвороби був важким, але, на щастя, Вайгль вижив. Годувала вошей і його дружина. І пощастило, вона не захворіла. Пробна вакцина була виготовлена в 1918 році на медичному факультеті Львівського університету. Тестував її на собі, звичайно, сам Вайгль. У 1920 році виробництво вакцини прийшло на індустріальний рівень у спеціально відкритому для цього інституті тифу і вірусології. Тоді ж пройшла перша масова вакцинація проти висипного тифу. А в 1933 році при інституті побудували відповідну фабрику. Після приєднання Західної України СРСР отримав доступ до вакцини. 2 роки по тому, влітку 1941 року, Львів був захоплений нацистами. На початку 1942 року Гіммлер запропонував Вайглю переїхати до Берліну. Вайгль відмовився. Загалом наводячи ті ж доводи, як і раніше, коли кликали переїхати до Москви. Щось про небажаність розташовувати тифозний осередок у столиці, шкідливість виробництва, складність переїзду десятки вакцинованих годувальників. Тоді з Німеччини прислали оберарца, який очолив інститут замість Вайгля. Сам Вайгль став заступником оберарца із науки. Але навіщо Вайгль так хотів залишитись у Львові? Скоріш за все, причинами для обох його відмов була любов до Львова. У широкому розумінні цього слова не стільки до стін та вулиць, як до людей. Точніше зрозуміти цю людину можна було, подивившись на те, що робив Вайгль після того, як Львів був окупований нацистами. Інститут із фабрикою дивним чином розрослися. Раптом виявилося, що для годування вошей Вайглю потрібно немало-небагато більше 1000 осіб. І кожен із цієї 1000 природно отримував недоторканність від окупаційної фашистської влади. Адже інститут тепер формально належав до Верховного командування Вермахту. Годувальники чомусь часто виявлялися представниками львівської інтелігенції. Годували вошей у Вайгля вчені, лікарі, поети та письменники, музиканти, навіть ректор Львівського університету. Усе це було далеко не зайвим. Одразу по вступі до Львова німці розстріляли 28 професорів університету. Годувати вошей у Вайгля також рятувало цих людей від голодної смерті. Але головне, багато годувальників були львівськими євреями. І вони теж отримували платню, і в кожного з них також була корочка Верховного командування Вермахту. І їх також ніхто не смів чіпати. Вони могли жити поза гетто у своїх довоєнних домівках, хоча й носили нарукавні пов'язки із зіркою Давида. Звісно, всіх врятувати Вайгль не міг, але робив все, що було в його силах. Вайгль всю війну під виглядом забору проб крові для дослідів провозив вакцину до Варшавського гетто. Там була ціла система. Сам Вайгль або його учень Мосинг, голова інституту Вайгля в повоєнні роки, їхали до Варшави, щоби забирати кров. І дійсно привозили назад у спеціально обладнаних ящиках кров. Але туди ящики їхали не порожні. В них була вакцина. Або не врахована зі щойно виробленої партії, або та, що залишилась ще з радянських часів. Радянську вакцину вдалося приховати від німецької адміністрації. Вона в жодних паперах не значилася. На тій вакцині навіть етикетки були російською мовою. Тільки під час одного транспортування вдалося провести до Варшавського гетто близько 30 000 доз вакцини. Коли Вайгль бував в Освенцимі, віз вакцину і до концтабору. Раз у раз там якось самі собою гасли епідемії тифу. Після війни в соціалістичній Польщі Вайгль дивним чином вважався німецьким колабораціоністом. Ніхто точним підрахунком, скільки життів рятував Вайгль, не займався. Вайгль був німцем, колабораціоністом
Відмовився співпрацювати зі Сталіним. Виробляв вакцину для солдат Вермахту. Після війни Вайгля висунули на Нобелівську премію. Обійшлося без Гіммлера, щоправда. Сталін категорично заперечував, а розлючувати Сталіна в 1948 році вже ніхто у світі не хотів. Нобелівська премія за перемогу над висипним тифом дісталася швейцарцю Мюллеру, який у 1939 році створив ДДТ. З погляду ефективності краще знищувати вошей, ніж вакцинувати людей. Але є речі важливіші за премії. А зараз вважається, що тільки в Польщі після війни працювало в університетах 74 професори та доценти, життя яких було врятоване Вайглем. Життівне професорів не підраховували. Серед врятованих – Стефан Банах, математик, автор функціонального аналізу. Владислав Орліч, теж математик, автор теорії лінійних топологічних просторів та теорії функціональних просторів Орліча. Станіслав Скровачевський, диригент всесвітньо відомих оркестрів. Насправді, так можна продовжувати ще довго, адже головна спадщина Вайгля навіть не сама вакцина від тифу, а врятовані ним життя.